Це спеціальні бокси для утримання та лікування хворих на вірусні захворювання інфекційного відділення Центральної міської лікарні в Кропивницькому. Тут їх 13, кожен має окремий вхід з вулиці. Надання допомоги хворим на коронавірус подібний на лікування пацієнтів, які захворіли на грип, розповідає завідувачка відділення Ірина Панченко. Але додає, від коронавірусу вакцини немає. З метою лікування вже пацієнта дані такі настанови з використання антибактеріальної терапії та оксигенотерапії. Антибактеріальна терапія – це антибіотики, оксигенотерапія – це кисень. Симптоми коронавірусу – нежить, кашель, підвищена температура тіла та задишка, говорить Ірина Панченко. Якщо людина звертається з такими симптомами, у неї беруть аналізи і відправляють їх до лабораторного центру. Віруслична лабораторія у нас єдина в області, вона лабораторія обласного лабораторного центру. Ми при визначенні такого випадку обов'язково повинні обстежувати таких хворих на грип попутно, супутньо, а також на різні гострі респіраторні вірусні інфекції. Потім наші фахівці навчені і знають, як упаковувати цей матеріал, тому що ми знаємо, що цей біологічний матеріал повинен бути упаковуватися в трьохшаровій упаковці, і відправляємо ми його в Київ, в центральну референс-лабораторію для дослідження, проведення віруслічного дослідження. Перевірятимуть тих пацієнтів, які мали контакт з носіями коронавірусу, каже керівник обласного департаменту здоров'я. Сьогодні говорити про епідемію ще ми не можемо, на це нема підстав. І відповідно лікувальні заклади просто знаходяться в етапі передепідемічної готовності. Для цього зарезервовані відповідні палати, для цього проводиться специфічний режим в лікувальному закладі, коли і персонал, і відвідувачі рухаються відповідно заздалегідь узгодженого плану, який ми довели наказом департаменту спільно з Центром громадського здоров'я. За словами Надії Оперчук, наразі експрес-тестів для виявлення коронавірусу в Україні немає. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.